Це добре, що так придумали. Добре, що є поєднання історії і древньої, і сучасного Майдану, і нас самих. Ну, якось, ви знаєте, немає почуття, що ти не був. Є таке почуття, що ти жив там, і що ти причетний до цих всіх... Ну, для мене це щастя велике, розумієте, що я причетна до того, все, що показують.